Одна з умов завершення війни відмова Росії від ядерної зброї, Міноборони. Таку заяву зробив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. На його думку, всі війни у світі закінчуються переговорами війна між Україною та Росією не повинна стати винятком. Будуть підписані угоди з одного боку коаліцією держав, які підтримують Україну та Росією з іншого боку. І цей документ має містити пункт про відмову Росії від ядерної зброї, тому що ця держава загроза миру, сказав Гаврилюк.